Збирати колекцію тюльпанів родина Єфименків почала 12 років тому. Нині вона налічує 50 сортів, які різняться за кольором, формою, розмірами, періодами та термінами цвітіння, розповідає Світлана Єфименко. Каже, ідея вирощувати саме тюльпани з'явилась випадково. У мене був сон, я зайшла в ліс, і в лісі була от ціла велика галявина таких тюльпанів. І мені здається, що це була точка зеро. Від цього все почалось. Зі всієї колекції Світлані найбільше подобаються так звані махрові тюльпани. Вони незвичайні, вони великі, в них товсте стебло і гарно тримається квітка на стеблі. І вони цвітуть набагато довше, ніж звичайні букаловидні. Але і звичайні букаловидні тюльпани, ми також, в нас їх велика колекція. Ну, бо класика є класика, такі теж ціняться. Ранні тюльпани зазвичай починають квітнути з кінця березня. Пізні сорти милують око до кінця травня, каже Роман Єфименко. Додає, початок цвітіння сунувся на 2 тижні через затяжний холодний клімат. Від цього, додає, дещо посунулися графіки висадки інших квітів. Ми не хочемо садити 2-3-5 гектарів. То, що краще зробити, от ми на одне місце садимо, наприклад, 3 врожаї. Ми посадили тюльпани, зараз викопаємо тюльпани, пересадимо лілії, заберемо лілії, висадимо на це місце хризантеми. І це, якщо у нас 60 сотих, то це нам треба було, наприклад, більше гектара, щоб посадити все його в різних цих. А ми собі цю землю використовуємо раціонально. Це важка фізична праця, але ми від цього кайфуємо. Да. Ми не робимо то, що нам не подобається. Ми не садимо то, що нам не подобається. Свою колекцію тюльпанів родина поповнює новинками, які щойно з'являються на світовому ринку. Цибули не замовляють переважно з Нідерландів, розповідає Роман Єфименко. Каже, тюльпани користуються великим попитом в Україні, адже вони невибагливі і морозостійкі. Цього року на ділянці висадили 40 тисяч цибулин. Треба людей дивувати, люди хочуть щось новіше. Багато хто приходить і каже, що от в мене вже майже все є, а от цих таких немає. То ми кожен рік нашу колекцію поповнюємо, поновлюємо. Є такі, наприклад, якщо нам чимось не подобається, то ми виводимо з колекції, нові пересаджуємо. І так таким процесом самому цікаво. Садиш цибулинку якоїсь новинки, що з нею буде, яка квіта, і квітка буде. І коли люди приїжджають, отримують море задоволення, це для нас також великий позитив. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.